друзі і колеги! Привіт, любі глядачі! Ви дивитесь найкращу дитячу програму «Теревеньки». У студії для вас працюємо ми, Авіло Володимир та я, Хлібкевич Катерина, учні кіношколи «Мувікс» з Івано-Франківська. Я хочу подякувати мамі і татою за віру в мене, а також всім своїм вчителям та друзям. А ще я хочу подякувати режисерам і сценаристам. Ти зараз про що? Ой, вибачте, я просто задумався над своєю промовою на вручення Оскара. А цілком реально, адже у нас є досвід зйомок власних фільмів. Може, мені варто перепетирувати? Давай разом, а для глядачів ми покажемо сюжет нашої колеги. Привіт, друзі! Як завжди, шукаючи для вас цікавинки, я насолоджуюся чудовими куточками нашої України. Мені пощастило побувати на 9-му міжнародному дитячому телевізійному фестивалі «Дитятко» в місті Харкові. Цього року на конкурс прийшло більше 1000 робіт з 87 країн світу. Щоб взяти участь у одній з 13 номінацій, з Івано-Франківської області були представлені 3 роботи. Одна із них – наша. Короткометражний фільм «Окуляри», який є спільною роботою команди «Рай Медіа Груп», учнів і вчителів кіношколи «Мувікс» з Києва та Івано-Франківська. І нащо є 2 пари окулярів? Гесліпа чи що? Я точно з нею дружити не буду. В будь-якій ситуації ти можеш одягати їх по черзі. Це допоможе зробити тобі твій власний вибір. Ей, Марічко, може пограєш з нами? Та я не дуже вмію. Щоб учасники набралися ідей та натхнення, була організована розважальна програма і цікаві майстер-класи. Режисер Наталя Морозова вчила розминати найважливіші для актора і телеведучого м'язи. Щоправда, зі сторони виглядає це дуже кумедно. Також вчилися проявляти емоції згідно наданої ролі. Після такої виснажливої роботи на нас чекала розважальна програма і офіційне святкове відкриття телефестивалю. Вечір був дуже казковим. Який святковий вечір без багаття, яке наповнює наше серця любов'ю. А ще енергією для запальних танців на дискотеці. Перший день завершився. Розпочався другий. Новий день, нові емоції, нові очікування від нових майстер-класів. Можливо, не все мені було зрозуміло, проте я отримала автографи від усіх спікерів. Продюсер Андрій Зажарський, актор і співак Сергій Бабкін, японський режисер Цунео Года, член Української кіноакадемії Ілля Свідлер, медіа-експерт, теле- і радіоведучий Андрій Куликов та інші побажали мені здійснення мрій. Берегтиму цей записник тепер довго. І з вами поділюся секретами успішного кіно. Головний критерій, щоб через 10 секунд після початку перегляду або прослуховування зберігалася увага, а не хотілося перемкнути на щось інше чи натиснути на кнопку «Стоп». День другий завершився. Третій день фестивалю починається незвично. Ми вчимося грати в гольф. Не з першого разу в мене виходило, але трішки часу практики і всі м'ячики були загнані в лунки. Я зрозуміла, що актор повинен бути наполегливим і вчитися отримувати задоволення від того, що зараз робить. Задоволена собою, з радістю крокувала на екскурсію до аероклубу. Саме тут, неподалік від Харкова, в небі відпрацьовують свої здібності пілоти-спортсмени, а також стрибають із парашутом. Як любителі, так і профі. Я ж тільки побігала біля цих красивих літальних апаратів. Олексій Коновалов, командир ланків парашутної підготовки і пілот, порадив мені вчити фізику, математику і старанно займатися фізкультурою, якщо надумаю літати в небі чи стрибати із парашутом. У мене не тільки цікава екскурсія, але ще й цікавий сувенір-подарунок на пам'ять.
ми з вами знаходимося в Фельдман-екопарку. Це регіональний ландшафтний парк у Дергачівському районі Харківської області. Екопарк є одним з об'єктів природно-заповідного фонду України. Масштабний благодійний проект Міжнародного благодійного фонду Олександра Фельдмана. Наповнена емоцій, вже дуже хочу зніматися в новій кінострічці. Будь-який фільм починається сценарію. А як його зробити ідеальним? На фестивалі «Дитятко» можна почути дуже цікаві та корисні поради. Може, приїду додому і напишу щось цікавеньке. Наш фільм «Окуляри» не став переможцем, проте повертаюся із дипломом лауреата. Жаль, що не встигла побачити весь Харків. Тільки частинки нічного мегаполісу бігли повз мене дорогою до вокзалу. На жаль, моя подорож дійшла до завершення. Я обов'язково приїду сюди наступного року, але вже з більшою компанією. А ви, дорогі друзі, обов'язково відвідайте це чудове місто. Побачимось з вами у наступній програмі. Па-па! Клас! Я вірю, що це перший маленький крок до великих перемог. А якщо ви бачите себе у команді кіноакторів, то приєднуйтесь до нас. Обережно, ви можете не тільки навчитись працювати на камеру, але й спілкуватись з різними зірками. От, наприклад, Марічка Дипач, думаєте, після Харкова поїхала додому? Ні, заради нашого сюжету лишилася на благодійний вікенд з Машою Євросініною та її зірковими друзями. Давайте переглянемо, що вона нам привезла. Марічка, я дуже рада тебе бачити. Ти до нас в гості чи в Київ по справи? Я завітала спершу на ваш урок перед основною метою – зустрітися з зірками українського шоу-бізнесу на Charity Weekend з Машою Єфросінівою. Класно, передивимось усі серії. Якщо вийде, візьми автографи і для нас. Ну а зараз пропоную провести наш перший сьогоднішній урок. Новий навчальний рік ми будемо ще старанніші. Наші фільми займали багато перших місць і будуть займати перші місця. Марічка, ми зовсім забули про час. Ти пора вже бігти. Правда, з вами так весело, що я навіть забула дивитися на годинник. Я дуже рада, що ти завітала до нас у гості. Та запрошуємо в гості усіх глядачів програми «Теревеньки». А ми зовсім скоро завітаємо на зйомки до Івано-Франківська. До зустрічі! Па-па! Екватор заходу, а на площадці вже зібралося більше 6 тисяч людей. Якщо чесно, я вже хочу їсти. Ходімо шукати здорову їжу.
з Машою Єфросінією підійшов до завершення. А ви творіть благодійність кожного дня. Та щоб добро залишалося у ваших серцях назавжди. І ми доєднуємося до побажань Марієчки. Щиро бажаємо, щоб в Україні настав мир. Давайте жити в дружбі і в мирі. Це ж не коштує навіть копійки. Щоб ваші вихідні пройшли благодійними. Мінімум, як у колі вашої сім'ї. Надіємося, що сьогоднішні поради та маршрут були цікавими. Жаль, але нам потрібно вже прощатися. Бережіть себе і завжди навчайтесь новому. Па-па!